Кімоно Дениса Білих ще зберігає сліди європейських сутичок. Хоча хлопець здобув бронзу, для нього це ніби медаль найвищого ґатунку. Найбільше сил забрав поєдинок з угорцем у півфіналі. Билися на рівні, просто не повезло, йому повезло трохи більше. А у вирішальному раунді із ката, себто демонстрації фізичних принципів бою, зустрілись двоє львів'ян. Однак, кажуть, драми з цього не робили, адже знали, по завершенні змагання у скарбничці української збірної буде дві нагороди. Вже не було особливого хвилювання, ми просто повинні були вийти, достойно виступити, і там вже дійсно рішення залишалось за суддями. Вийшло так, що три судді віддали за Ярослава, два за мене. Між нами ніяких суперечок не було стосовно цього. Цього разу за підопічних був спокійним і зазвичай емоційний наставник. Я чітко розумів, що у нас їде досить підготовлена команда, і всі вони дійсно мали шанси. Статістів у нас там не було. І це був досить прогнозований результат, тому що виступали спортсмени, які були вже в призах на Європі, які вже підтвердили свій статус. Ще один наш земляк, сенсей Тарас Гаврилець, здобув путівку на чемпіонат світу серед дорослих. Зараз Львівська гвардія проходить тренувальні збори. Вони завершаться атестацією, яка дозволить каратистам перейти на інший рівень, здобути нові пояси. Мораль відіграє тут велику роль, тому що коли ти займаєшся мінімум три рази на тиждень, ти приходиш тренування по 2 години, 2,5, ти приходиш змучений додому, в тебе ще плюс навчання, тим більше, наприклад, цього року поступлення, і ти повинен духом стояти. А невдовзі на спортсменів чекає національна першість. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.